У Вінницькому обласному краєзнавчому музеї показали унікальну експозицію старовинних єврейських форм для випічки, що мають понад столітню історію. У давні часи їх використовували для виготовлення печива. Відбувалося це всього один раз на рік – на юдейське весняне свято Пурім. Про те, як вдалося зберегти історію, більше дивіться у наступному сюжеті. Пані Алла обережно та лише в рукавичках демонструє незвичні форми для випікання печива. Кропітка робота. З відчуттям композиції, з відчуттям красоти, краси. Композиція тут, бачите, чітко виділена. Цими ритуальними дерев'яними формами користувались декілька століть тому для виготовлення печива. Робили це всього один раз на рік – на юдейське весняне свято Пурім. Готовиться тісто і витисняє. Такий, виходить, процес витиснення цієї досточки. Виходить, форма і малюночок. Рецепти не збереглося. Кожна з цих форм має різний розмір, орнамент та значення. На формочках є рослинна, тваринна та геометрична орнаментика, яка притаманна також і подільським символам. Дослідниця відзначає, що таким чином єврейська громада маркувала свою приналежність до цієї території. Тут дуже така яскрава формочка – це двоголовий орел. Це говорить про те, що ця досточка зроблена ще в часи Російської імперії, десь в 19 столітті. Є досточки, які підкреслюють свою приналежність до релігійної культури. Це зірка Давида. Ця унікальна збірка столітніх раритетів зберігається у фондах Вінницького обласного краєзнавчого музею. За словами дослідниці, аналогів її у світі немає. Принаймні, за довгі роки свого дослідження таких вона не знайшла. 192 форми, які нині в експозиції музею, були виготовлені на теренах Поділля. Першим колекцію зібрав один із засновників музею – Густав Брілінг. Та під час війни усі експонати музею стали під загрозою знищення. Втім, саме ці унікальні форми біда оминула. У колекцію свій час, в 20-х роках, 20-го століття, збирав один із засновників нашого музею, німець за походженням Густав Брілінг. По спогадам його сина, він на теренах нашої області, в містечках, штетлах єврейських, зібрав десь 392 штуки цих формочок. Ці досточки вони пережили Велику Вітчизняну війну, вони пережили дуже багато таких часів буремних. Це дійсно дуже унікальні речі. На жаль, історія не зберегла жодних відомостей про способи випікання печива за допомогою цих форм. Та й оцінити їх вартість досить складно, каже дослідниця. Втім, на її думку, для фонду музею вони безцінні. Анастасія Антонюк, Ірина Гойнік. Новини «Правда тут».